Дубль драконів отримав нового очільника. Ураган 2 КФВ відтепер тренуватиме Юрій Іванишин, досвідчений наставник, який до цього виховував підростаюче покоління в академії клубу. Керівництво переконане, він зможе вивести команду на якісно новий професійний рівень. Людина, яка знає не одну мову, це дуже важливо для розвитку сучасного клубу. Людина, яка прагне нових знань, нових вмінь, він постійно в якомусь процесі пошуку. Я розраховую, що в нього все вийде. І на це так само розраховує головний тренер, бо між ними відбулася розмова, і він з радістю прийняв Юрія Іванишина до тренерського складу. Дубль у майбутньому повинен стати основним джерелом молодих та перспективних кадрів для драконів. Тому Юрій Іванишин асистуватиме головному тренеру «Урагану». Його завданням буде допомагати в адаптації юнака в умовах професійного футзалу. Каже, для роботи з підлітками потрібен особливий підхід. Тут потрібно враховувати всі фактори, в тому числі і психологію вже підлітків, які, скажімо так, вже дорослі, а на межі свого становлення. І якраз важливим фактором тут є сформувати повноцінну людину, повноцінного професійного спортсмена. А за фізичним станом та загальною готовністю молодих футболістів до тренувань та матчів відтепер стежитиме новий спеціаліст Святослав Карпенко. Він – масажист-реабілітолог, який теж долучився до великої ураганівської сім'ї. Каже, без належного розігріву команда не зможе показувати високі результати. Тут йдуть ноги, тут йде сухожилля і потрібно працювати дуже часто з колінами. Тобто футболісти дуже потребують так само правильний розігрів. Правильний настрой перед тренуванням, перед самими змаганнями в плані того, щоб розігріті були ноги, щоб пропрацьовані були ноги, для того, щоб футболіст відчував, що може викластись на всі 100%. Наразі дублюючий склад «Урагану» лише розпочав підготовку до нового сезону. Наступні 2-3 тижні вони проведуть на тренувальних зборах в Івано-Франківську. Максим Вепрек, Сергій Попович, телеканал 402.